відповідає на коментарі. Так сколько І що можно? так нам же ж в мене А ну стань, скільки блин. набрало хейту. що ми- Еще, блин. А, оце ж наша польська. Это по твоей она отвечает? У мене скільки хейту там. Что, я всем Негодяй. ответила. Вона всім... А моим хейтерам ответила? Люди такие злые стали. Ты же не знала, они такие и были. А знаєш чого? Чего? Як ти думаєш? Я не знаю. Мне расскажите. Чего? Потому что, Вони дуже сильно нависли. потому что вы качаете жопы, а они нет? Да. Пусть приходят, тоже качают. Ми что хочемо проблема? їх запросити, щоб вони не були злі і не писали там разну гадость нам. Краще хай приходять до нас, дружать з нами, і ми їм накачаємо такі дубці. Давай.